Суддю Печерського районного суду столиці Оксану Царевич відпустили додому під особисте зобов'язання, але з електронним браслетом. Таку постанову ухвалив Вінницький міський суд, де й розглядалася справа. Нагадаємо, суддю Оксану Царевич звинувачують у зловживанні службовим становищем та винесенні неправосудних рішень у справах автомайданівців. У суді Царевич зверталася до суддів з проханням зняти з неї підозру. Я знаю, що ви приймете рішення, керуючись виключно засадами, визначеними Кримінальним процесуальним кодексом України, на підставі оцінки доказів в юридичному сенсі, не будете звертати увагу на суспільний інтерес та широкий резонанс, тому що це ваш обов'язок, і я в вас вірю. Я вас вірю як суддю, як ваша колега рівна вам. Тому я прошу відмовити в задоволенні означеного клопотання в повному обсязі. Однак Царевич пробуде під особистим зобов'язанням 2 місяці. При цьому вона повинна приходити на допит до прокуратури, а також повідомляти про зміну місця проживання. У свою чергу Царевич заявила, що збирається оскаржити рішення суду.